Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відкриваємо чергову охоту на вовкулак. Одного разу ми намагались це зробити у вовкулаці на одну ніч, а тепер у нас з'явилась нова срібна зброя завдяки грі Silver у локалізації видавництва Ігромах. Silver – це карткова гра від 2 до 4 гравців, у якій учасники будуть намагатися зібрати собі мешканців села таким чином, щоб з ними проникло якнайменше вовкулак. А якщо по-простому, то необхідно зібрати комбінацію карт із найменшою сумою цифр перед собою. А це можна буде здійснити завдяки вашій пам'яті, різноманітним властивостям персонажів і звичайному обміну карт. Звучить все доволі лаконічно, але давайте ближче поглянемо, що саме може запропонувати нам гра Silver. Тож, поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує 5 карт собі у селище, а на центрі стола викладається позастала колода і одна у відкриту у скид. Ну і ще один з гравців отримує срібний амулет як маркер першого гравця. Перед початком гри кожен з гравців може подивитись 2 зі своїх карт у селищі і покласти їх на своє місце. Адже знати, що за карти є у тебе, це одне із найважливіших у грі. В нас це 6 та 4. Будемо знати. Отже, у свій хід гравець може виконати одну із 3 дій. Або взяти карту зверху колоди і обміняти свої карти на неї, чи скинути карту задля її властивостей. Взяти карту зі скиду і поміняти її на одну зі своїх карт, чи скликати збори і розпочати закінчення раунду. Тож першою можливою дією є узяти верхню карту з колоди. Гравець бере карту з колоди. Якщо ця карта дозволяє виконати відразу дію, ця позначка на карті, наприклад, як тут, подивитися до 2 своїх карт, гравець може відразу її розіграти і відправити до скиду. А після виконати цю дію, тобто подивитися 2 свої карти. Це 4 і 8, не міняючи положення, ми повертаємо карти сюди. Або ж гравець може узяти карту і, наприклад, захотіти поміняти її зі своїми картами. Якщо ми беремо зверху колоди, то ми міняємо її до лілиць, тобто викладаємо, будемо саме до лілиць. Але гравець може поміняти 1, 2, 3, 4 або навіть усі 5 карт одночасно, проте усі карти, що він замінює, мають бути з однаковим числом. Тобто, наприклад, гравець обирає ось ці 2 карти, знаючи, що вони однакові. Ми відкриваємо ці 2 карти і бух! Це 2 четвірки. Дійсно, ми вгадали, тому гравець замінює ці 2 карти на 1 нову. Ось таким чином. Проте, якщо б гравець помилився, наприклад, ось так, виставивши 2 карти різних, тоді він би закрив ці карти і додав нову карту собі додатково до свого селища, тобто тепер у нього було б не 5, а 6 карт. А якщо гравець, намагаючись замінити карти, вирішив одразу замінити 3 карти і усі вони і мають різний номінал, то тоді гравець, окрім цих 3 карт, які він повертає до свого селища, та карти, яку він хотів обміняти, він додає ще одну додаткову карту з колоди до свого селища. Тобто таким чином він отримує штраф в 1 додаткову карту. Але замість того, щоб узяти карту зверху колоди, гравець може узяти її зі скиду, верхню карту, і після цього замінити на будь-яку свою карту або декілька карт відразу, виклавши цю карту горілиць. Тобто, наприклад, зараз гравець вибирає ось ці 2 карти, значить, що це 2 четвірки. Він скидає ці 2 четвірки і викладає тільки 1 шістку до себе у селище. Коли перед вами у селищі буде 4 або менше карти, тоді ви можете виконати дію «Скликати збори». У цей хід ви більше нічого не робите, а інші гравці роблять ще по одному ходу, а після усі гравці перевертають свої карти і рахують вовкулак, тобто цифри, на своїх картах у селищі. Ну і ця сума і є очками гравця. Проте, якщо ви самі скликали збори і маєте найменшу суму, тоді ви отримуєте 0 очок. Проте, якщо ви не маєте найменший результат, скликавши збори, то отримуєте плюс 10 до свого результату. І все. Після цього гравці записують результати в ось такий блокнотик. Це, до речі, результати моєї минулої партії. І після цього гравець, який набрав найменшу кількість очок, забирає собі цей срібний амулет. І таким чином гра йде 4 раунди, після котрих гравець, який набрав найменшу кількість очок, і стає
переможцем. Отже, найголовніше, як я й сказав, мати на кінець раунду у своєму селищі найменшу суму на картах. Усього у колоді в нас є карти із цифрами від 0 до 13. До того ж, кожна з цих карт має свої унікальні властивості, які можна зіграти тільки у певний момент гри. Тож, давайте просто наглядно подивимось, як саме може проходити сама гра. Тепер хід цього гравця. Він витягує четвірку, і це дуже гарна карта, і він замінює її на ось цю одинадцятку, викладаючи її до лілиць, бо він взяв її з колоди. А цю карту він викладає горілиць. Далі хід наступного гравця. Він витягає ось таку карту з нулем. Дуже крута карта, тому він обмінює її на ось цю карту. І це п'ятірка. Цей гравець, мабуть, візьме зверху колоди карту, і це трійка. Теж дуже маленька карта, тому є сенс її замінити на одну зі своїх карт. Так, це буде ось ця карта, і гравець невірно розрахував, і він скидає одиницю. Звісно, що цей гравець забере собі цю карту і викладе її ось таким чином. Це також його одинадцятка. Тепер один має ось таку властивість. Якщо ця карта лежить відкрита, покладіть одну додаткову карту з колоди горілиць. Саме цей гравець буде мати можливість обирати або ось цю карту узяти собі і обміняти одну з карт зі свого селища, або узяти карту зі скиду. Цей гравець також бере карту зверх колоди, і це одиниця. Він замінює свою ось цю карту на нову. Хід цього гравця – це шістка. Відкрийте одну будь-яку карту. Так, є сенс у цьому, і гравець відкриває карту, і це також шістка. Тепер же гравець буде знати, що за карта в нього лежить, і буде легше обмінювати інші карти. Хід цього гравця – це двійка. І, наприклад, так, гравець замінює ось цю карту на двійку. О, у гравця є близнючка. Це унікальна карта, властивість якої спрацьовує, коли ви скидаєте карти. Наприклад, якщо б зараз гравець захотів би обміняти двійку на декілька карт, які є у його селищі. Але він би точно знав, що ця карта в нього близнючка. Тоді він би взяв би будь-яку іншу карту, наприклад, ось цю, і сказав би, що він обмінює ці дві карти. Після цього він відкриває ці дві карти і... Ми бачимо, що карти в нас різні, п'ятірка і 13, але властивість близнючки диктує наступне, що ця карта, коли скидається, копіює іншу вашу карту. Тобто близнючка відразу стає п'ятіркою і можна скинути таким чином відразу дві карти за правилами. Якщо б у гравця було дві близнючки, він міг би узяти, наприклад, дві близнючки і п'ятірку і скопіювати цю карту, скинувши відразу три карти. І так далі. Таким чином навіть можна скинути 4 карти, які будуть копіювати одна одну. Хід цього гравця, він витягає карту, це одиниця, він замінює ось цю карту на нову. І це 0, який він скидає ось сюди. Цей гравець, звісно, забирає собі 0, обмінюючи його на ось цю карту. І 0 нам диктує наступне. 0 нам диктує наступне. Якщо у селищі гравця або у двох різних селищах буде відкрито 2 нуля, раунд завершується негайно. Тому ця властивість діє, коли ця карта відкрита, як і у одиниці. До речі, те ж саме стосується і трійки. Ця карта, якщо лежить відкрита, захищає одну карту від суперників. Наприклад, гравець може зараз забрати цю трійку і обміняти її, наприклад, на ось цю карту. А після цього він може викласти трійку ось таким чином. Тим самим захистивши одиницю від нападу іншого гравця, бо деякі карти можуть змусити інших гравців скидати ті карти, що в них є, або забирати їх собі. Тому ця трійка буде блокувати можливість забрати одиницю. А тепер подивимося на інші властивості карт. Наприклад, 12 нам дає те, про що я тільки що казав. Поцупити карту у іншого гравця і віддати одну зі своїх карт. Або, наприклад, подивитися одну будь-яку карту. Навіть не тільки у себе, а у будь-якого гравця. Наприклад, зараз хід цього гравця, він дивиться цю карту, це четвірка. Добре, він тепер знає, що це за карта. Одинадцятка. Подивіться верхню карту колоди та обміняйте її на одну карту з будь-якого селища. Наприклад, гравець бере карту, це вісімка, і він обмінює її на цей 0. Ось таким чином. Далі в нас є п'ятірка. Відкрити одну свою карту. Бум. І ми вже знаємо, що в нас є дві шістки, і можемо їх обміняти у наступний свій хід. Сімка. Подивитися до двох своїх карт. Просто взяти
подивитися і покласти на своє місце. Ну а четвірка має активну властивість, коли лежить горілиць у селищі гравця. Якщо лежить відкрито, то ви берете одну додаткову карту з колоди кожен раз, коли ви берете карти зверху. Тобто наразі, якщо б цей гравець ходив, він би взяв дві карти замість однієї, обрав би будь-яку з цих карт, а після цього б активував її. До речі, двійка також має властивість, яка активується, коли вона лежить горілиць. Якщо лежить відкрита, подивіться одну з ваших закритих карт у свій хід. Наприклад, гравець замінює усі ці дві карти на цю. І тепер у свій хід він може дивитися свої закриті карти. До речі, щодо цього срібного амулета. Коли гравець має цей амулет, то у будь-який свій хід він може викласти цей амулет на одну зі своїх карт. Байдуже, лежить вона горілиць чи долілиць. Після того, як гравець виклав цей амулет, цю карту вже не можна не переміщувати, не перевертати, нічого з нею не можна робити до кінця раунду. В кінці вона також принесе стільки очок, скільки на ній зазначено, але цей амулет повністю захищає цю карту від будь-яких дій. І як на мене, у Silver об'єдналися дуже влучні механіки. Я дуже полюбляю меморі ігри, ну не такі, що потрібно дві однакових відкрити, а трішки більш солідні, наприклад, як тут воно і є зараз. Тобі потрібно пам'ятати, куди і які карти ти розміщуєш, щоб при нагоді була можливість скинути одразу дві, а то й, можливо, три карти, що реально буває дуже рідко. Але ж скинути ці карти, щоб отримати можливість завершити раунд, необхідно. Бо звісно, що більшість гри – це узяти карту зверху колоди та виконати її властивість, або покласти собі, за виключенням моментів своєрідного рандому. Коли, наприклад, гравець не впевнений, що за карта лежить у нього, і замінює її на нову, а там може бути, наприклад, одиничка чи двійка, яку він скидає і відразу забирає противник. Тобто, якщо грати у трьох чи чотирьох, виходить, що помилка одного гравця допоможе іншому легко позбутися декількох очок, а інші сидять і нічого з цим не можуть зробити. Як на мене, розглядати гру як карткову стратегію із запам'ятовуванням усіх дій противників і усіх скинутих карт, то не зовсім вірне рішення. Я б взагалі відніс Silver до патігеймів, але кількість гравців у ньому замаленька. Але суть ви вловили. Звісно, що тут є можливість і для маневрів, де ти можеш спробувати зібрати декілька однакових карт і таким чином обміняти їх і вийти на момент, коли вже можна скликати збори. Але це тільки звучить так просто, адже тримати у голові всі комбінації доволі складно. Адже ходи у грі йдуть доволі швидко, і карти у селищі міняються одна за одною, тому уважність у грі є за порукою успіху. І в принципі, це все про гру Silver. Як на мене, вона дійсно заслуговує уваги. Вона і грається доволі швидко, і має нескладні правила, і дає немало емоційної складової, негативної, особливо коли ти скидаєш доволі низьку карту з селища, чи навпаки, позитивної, коли вгадав 13, і тоді щастя немає меж. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і коментар, а за бажанням і підписатись можна. Чого ж там. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!